Это специально сооруженный мною стенд, где разложены основные предметы, которые у меня есть. Вообще раритетное, то есть вот это дульнозарядное ружье, ТТ-шничек, калаш и Мосинка есть у меня теж снайперська, от я під нього ще не знайшов затворчик. 35-річний чоловік зберігав в квартирі пістолети, гранати, гвинтівки, автомати, ножі та близько сотні набоїв різного калібру. Каже, тримав для колекції та з метою подальшого продажу. При огляді 19 предметів було встановлено, що один із них відноситься до першої категорії небезпечності, вкрай небезпечний та підлягає негайному знищенню. Підривач до ручної осколкової гранати іноземного виробництва. Запрещено є щось? Це теж лишик. Наган. Наган не знаю, то есть надо это эксперт, чтобы посмотреть. Продавать хотели? Вот, я этим сейчас хочу заняться. Продажи, да? Да. Вот. И как это сделать правильно, это тот актуальный вопрос. Про колекцию человека соседи не знали. Кто ваш сосед вообще из себя представляет? Не знаю. Такой молодой человек, правда, бегал по лестнице и всю ночь мотался, всю ночь. Это отличается? Нет, в последнее время вроде начал делать ремонт у нас в подъезде. Управлением карного розшуку спільно с центральным відділом поліції була отримана оперативна інформація про те, що громадянин міста Миколаєва за місцем мешкання незаконно зберігає вогнепальну зброю. В ході проведення обшуків за місцем мешкання було вилучено багата кількість вогнепальної зброї, боєприпасів, гранат. Вилучено, направлено на експертизу. На даний час триває слідство. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає до 7 років ув'язнення. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаїв.